Доброго ранку. Телеканал «Вставай» вимкнений у вас, і Андрій Савчук та Юлія Ванкова допомагають вам прокидатися. Щиро на це сподіваюся. Сьогодні у нас у всіх українців свято велике. Сьогодні день народження, можна так назвати, української Вікіпедії. Рівно 8 років тому українська Вікіпедія офіційно була зареєстрована, якщо я все правильно сказала. От з'явилася тисячна стаття, і це означало, що українська Вікіпедія вже внесена у розділ цієї світової енциклопедії. Про неї будемо говорити, про українську Вікіпедію будемо говорити сьогодні. У нас в гостях Юрій Пороганович. Доброго ранку. Хотіла запитати, нещодавно була ініціатива викладачів вузів про те, що студенти мають писати замість рефератів статті на Вікіпедію. Ми тут з Андрієм говорили і думали насправді, що це студенти з Вікіпедії зазвичай собі на реферати там інформацію пишуть і копіпастять, і виходять прекрасні реферати. А тут така от зворотня ініціатива. Це буде ефективне нарощування статей на Вікіпедії дуже? Є така приказка, що вуйко Google і тітка Вікіпедія – це найкращі друзі студента. І дійсно студенти користуються Вікіпедією, але для того, щоб вони вміли не тільки користуватися, але щось і творити, то відповідна ініціатива була з боку викладачів кількох вузів. Скажімо так, ще раніше, ще 3 роки тому назад, колишній міністр освіти Вакарчук закликав викладачів залучати студентів і самим займатися тим, щоб поліпшувати статті Вікіпедії. От, але і тоді якраз був такий великий досить такий збільшення числа користувачів і збільшення числа редакторів Вікіпедії. От, але пізніше Вакарчука, знаєте, що сталося. І тепер почався вже рух знизу. Скажімо, міністерство наше мовчить, але деякі вищі навчальні заклади починають, так, скажімо, рух знизу, звертаються до нас, до нашої організації, щоб ми допомогли, розказали, як писати статті. А чим ви будете допомагати? Приїжджати у вищі навчальні заклади, так, проводити якісь консультації зі студентами? Наші добровольці приїжджають у ці вищі навчальні, вже приїжджають. І буквально сьогодні у Сумському державному університеті буде проводиться такий так званий Вікі-вишкіл, де один з наших найактивніших редакторів, Андрій Бондаренко, буде вчити викладачів, студентів, як правильно писати статті Вікіпедії. Чудово. Я би сама на такий Вікі-вишкіл. Я думаю, вони могли би бути ефективними не тільки в університетах. Для журналістів також. Можна зібрати журналістів не тільки з вашої студії, хоча ваша, я вважаю, має бути, вона є найкращою, має бути першою. До речі, яких зараз найбільше бракує статей? Де от найменше представлена українська Вікіпедія? Добре розвивається. Ви знаєте, я прийшов в Вікіпедію в українську тільки 3 роки тому назад, і тоді це були острови знань. Тобто, потім через десь рік-півтора можна було сказати, що залишилися білі плями. То фактично зараз уже білих плям вже немає, просто є якісь точки, і в основному займаємося тим, що поліпшуємо вже існуючі статті, нарощуємо якість. Mm-hmm. Але звичайно, скажімо, якщо в англомовній Вікіпедії є майже 4 мільйони статей, а в нас лише майже 400 тисяч, то в нас ще є куди рости. 400 тисяч – це більше, ніж, наприклад, там якась велика українська енциклопедія? Ну, скажімо так, в найбільшій друкованій українській енциклопедії української мови, mm-hmm, це була українська радянська енциклопедія. Було не то 46, не то 48 тисяч статей. Тобто маємо майже 400, тобто 8 разів більше. Якщо взяти Большую совєтську енциклопедію, то в ній було лише 100 тисяч статей. Вже переплюнули всіх. Британіка має 110 тисяч статей. Це найавторитетніша друкована наукова енциклопедія. Взагалі, для Вікіпедії прийнятно, якщо, наприклад, береться стаття про якусь подію і, наприклад, береться за перше джерело та інша стаття з Вікіпедії, просто іншою мовою, наприклад. Безперечно. Всякі переклади вітаються в Вікіпедії, тому, скажімо, люди часто не знають, звідки брати джерела для написання статей. Просто можна, якщо ви знаєте польську мову, там, чи англійську, чи німецьку, чи російську, як ви знаєте, беріть статтю, перекладайте. Або якщо ви бачите, що в іншомовній статті інформації трошки більше, ніж наші, ви також можете цю інформацію перенести. Звичайно, треба при цьому зазначити, що ця інформація взята на таке-то число з такої-то Вікіпедії. Коли йдеться про історичні події, дуже часто там історики між собою ще там до кінця не домовилися, що та чи інша подія означає, як вона має бути висвітлена, наприклад, в підручниках. А в Вікіпедії буває, що всіх вже акценти розставлені. Там, наприклад, от Скоропадський там герой, або гал, тут він там негідник, там щось не те зробив. Ну, я там для прикладу кажу. Один з основних принципів Вікіпедії – це є нейтральна точка зору. Mm-hmm. Тому
Вікіпедії не дозволяються оцінки, там він є там чи герой, чи він негідник. От, а треба казати, що він зробив те-то в такому-то році. І з посиланням на джерела. Якщо є різні точки зору на одні й ті самі факти чи на одну ту саму особу, треба їх подати. Що як зазначає історик такий-то праці, такий-то, то є таким. А інший історик вважає інакше. Тобто таким чином створюється баланс певний і нейтральність. До речі, студенти на статній рівень для того, щоб писати статті для Вікіпедії? Може, там все-таки професурі більше? Багато хто думає, що для того, щоб писати статтю, треба дуже добре знати цей предмет. Ага. Зовсім не так. Скажімо, я починаю писати статтю, коли я хочу розібратися в якомусь предметі. Я тоді збираю джерела і, відповідно, там, я вже розговорив минулого разу, ідучи навіть в кіно, перед тим, я заходжу в статтю Вікіпедії, що її немає, то я її створюю там, на основі англійської чи російської, або на основі тої інформації, яка є в інтернеті. Ага. Треба просто вміти збирати інформацію, її систематизувати, відкидати оцінки, залишати факти, правильно структурувати цю статтю і... Ви думаєте, це цікавіше для студентів? Це може ініціатива від них вже проявляється? Тобто, коли волонтери спілкуються, в чаті їздять, то зацікавленість помітна одразу студентів? Ми ще рік тому назад почали роботу саме із організаціями студентського самоврядування з Київського університету імені Шевченка. І тоді саме студенти виступили ініціаторами проведення таких от вишколів для них, як правильно писати статті. І в основному Вікіпедію пишуть, хоча різні люди, починаючи від школярів і до пенсіонерів, але це, як зазвичай, студенти найбільше пишуть Вікіпедію. Ви нещодавно повернулися з Берліну, так? Буквально 30 березня. Там проходила міжнародна конференція, власне, як це правильно сказати, регіональних відділень Вікіпедії. Так, представників. Так. Ну, скажімо, не Вікіпедії, Вікімедії, правильно? Тому що Вікіпедія з трьох елементів складається. Один елемент – це є база даних зі статтями, другий елемент – це спільнота людей, добровольців, які ці статті пишуть. І третій елемент – це є організація Wikimedia Foundation в Америці, яка, перше, що вона володіє цими серверами, друге – збирає пожертви, тому що проєкт некомерційний і він може жити лише на пожертви людей. І ця організація має відділення в різних країнах. І щороку дійсно в Берліні проводиться така конференція, куди приїжджають керівники відділень Вікімедії з усіх країн світу. Цього року там було із 40 країн з невеличким. І просто йде обмін позитивним досвідом, в кого як. Скажімо, наше відділення, там, я є директором, але на громадських засадах, в нас немає платного штату. От, але, а в Німці, припустимо, працює 40 людей, вони мають бюджет 3 200 000 євро. Це ті гроші, які німці пожертвували на розвиток німецької Вікіпедії. От, і, відповідно, вони мають можливість професійно займатися, регулярно випускають газету, навіть називається Вікімедія. Газету? Це паперова, звичайна газета. Так. І там пишуть сам статті, чи там просто інформація якась про Вікіпедію? Там пишуться, ну там вона німецькою мовою, на жаль, німецькою я не знаю, тому я її не читав, але можна подумати, що це в основному це те інформація, яка би мотивувала людей користуватися і писати статті до Вікіпедії. До речі, там зараз зміни до законодавства, громадські організації в Україні можуть заробляти гроші. Це, до речі, не знаю, для вас, як для виконавчого директора та об'єднання. Безперечно, недержавного та чи можна буде заробляти на цьому гроші? Чи з пожертв, наприклад, так само, скажімо, як за німецьким принципом? Найбільша пожертва, яку людина може зробити в українську справу, в українську Вікіпедію, це написати статтю або поліпшити існуюче, потратити свій час, свої знання. От якщо вона цього не може робити, тоді вона може допомогти матеріально. Вона може перерахувати гроші безпосередньо у фонд Вікімедія в Сполучені Штати, що робиться щороку. До речі, минулого року українці зібрали 30 з території України, американці зібрали 38 000 доларів. Так. Відповідно, минулого року нам повернули у виді гранту вони лише 6 500 доларів. Це до того, що якщо є можливість куди перераховувати безпосередньо дяді Сему чи в Україну, то краще все-таки нам. Тому що ми ці кошти використаємо з більшою користю. Ще раз, питання в нас було... Чи можна було буде заробляти? Чи зможе заробляти українська Вікімедія? Так, деякі організації Вікімедії, скажімо, ми як відділення Вікімедії маємо право використовувати логотипи Вікімедії, тому що і Вікіпедії, і Вікіславника, там є кілька таких логотипів, значок Вікіпедія. І, відповідно, деякі відділення, скажімо, там шведське, німецьке, вони мають так звані електронні магазини, і де можна замовити, скажімо, футболку з зображенням, там, як крутий хлопець, бо я редагую Вікіпедію.
то таке є, і чим плануємо ми це зробити? Якщо знайдеться якийсь у нас ентузіаст, який захоче це зробити, може бізнесмени, які там можуть нам допомогти в цьому, то ласкаво просимо. Ви більше такі теоретики, вас бракує? Ну, власне, в кожного з нас є основна робота, яка займає основний час і зусилля, тому і дійсно, що... Це які люди, які очолюють регіональні відділення Вікіпедії? Це переважно так само, як ви, викладачі, науковці? Ви знаєте, різні люди. Є юристи, є навіть державні службовці. Тобто я зустрів ось людину із Загреба. От людина є, там, працює начальником управління в Міністерстві освіти, наприклад. Як би змінилася українська Вікіпедія, якби вона фінансувалася, якби були гроші? Вона би, мабуть, змінилася і в кращу сторону, в тому плані, що було б більше можливостей. Скажімо, ми проводимо вікі-експедиції. Тобто люди збираються в певному місці і їдуть, скажімо, в певний район, знайомляться там з місцевими краєзнавцями, фотографують місцеві об'єкти, і ці фотографії вільно викладають в інтернет, в Вікіпедію. Минулого року ми провели лише 4 такі експедиції. Тобто це Макарівський район був, місто Васильків був і Коростенський район. Це було на волонтерських засадах? Це все так. Ну, наша організація, ми трошки все-таки коштів зібрали. Отримали цей грант $6,500 від Америки. Потім десь 2000 гривень нам пожертвували просто люди свої гроші. Ну, небагато, але цих коштів вистачило для того, щоб ми могли оплатити транспорт, мається на увазі паливо для тих, хто своїми автомобілями приїхав, мотоциклами. От, і якесь там невеличке харчування. В нас є ролик, соціальний, власне, ролик, уривок, який стосується Вікіпедії, просування Вікіпедії в Україні. Давайте подивимося. 15-та за кількістю статей в Вікіпедії, але 73-та в загальному рейтингу якості життя. Це все ми. Ми б'ємо рекорди за обсягами врожаїв картоплі. Займаємось комп'ютерним піратством. Створюємо та продаємо по всьому світу зброю. Позичаємо та не повертаємо гроші. Живемо в одній з найгірших економік світу. Але ми бачимо потенціал і знаємо, на що здатні. Бо це ми створили унікальну яскраву культуру. Це ми надихали світ глибокими образами. Ми розвивали світову науку та... Власне, що це про те, що Україна біля Намібії? За Вікіпедією я щось не зрозумів. Ні, там було про те, що за якістю однієї тисячі тих статей, які мають бути у всіх Вікіпедіях, є так званий список, міжнародний список, це 1000 статей, які мають бути у всіх Вікіпедіях. Ми є на четвертому місці. На четвертому місці. У світі, так. А взагалі, за числом Вікіпедій, ну, існує там певне змагання між народами. За те, в кого Вікіпедія краща, в кого Вікіпедія більша, глибша, змістовніша. От. Тут просто вона побудована на таких, якби, протилежностях. Тобто, з одного боку, ми маємо дуже добре, ну, якби, здібну націю, в тому сенсі, що ми добре представлені, наприклад, Вікіпедії. Це добрі мізки і добра освіта. З іншого боку, низький рівень життя. І з іншого боку, там десь там з африканцями за рівнем життя. Знаєте, не все так добре і в нашій Вікіпедії. Якщо ми є за числом статей сьогодні 14 в світі, то, скажімо, з території України російська Вікіпедія проглядається, на жаль, 3 рази частіше, ніж українська. Тобто українську проглядають 50 мільйонів сторінок щомісяця, це найбільш відвідуваний україномовний сайт, а російську майже 150 мільйонів сторінок за місяць. Але коли говорити про редагування Вікіпедії, то з території України, якщо взяти 100% всіх редагувань, то 54% редагується все-таки україномовна Вікіпедія, і лише 40% це російська, всі інші там англійська і так далі. От. І дуже багато залежить, скажімо, від налаштувань того ж самого Google у вашому комп'ютері. Якщо ви налаштуєте його, щоб він шукав за змовченням українською мовою, тоді відповідно він буде в результатах пошуку давати результати з української Вікіпедії. Якщо там за змовченням у вас стоїть російський мовний Windows, автоматично Google визначає, що це, мабуть, Росія, якщо там російськомовний Windows. От, і відповідно результати пошуку будуть так само і російські. Від цього також дуже багато є багато чинників, від яких залежить, скажімо, відвідуваність Вікіпедії. Будь ласка, перевірте, який у вас все-таки стоїть пошук на яку мову. І налаштуйте за замовченням на пошук української мови. Чим хвалилися інші? Що такого ви почули на цій конференції? Хто за цей рік швидко вперед просунувся? Скажімо, цього року, минулого року, великий розвиток набув такий проєкт, який називається «Вікі любить пам'ятки». Почалося з того, що один голландець задумався, чому не може бути у Вікіпедії стаття про кожний вітряк.
історичний вітряк. І так він знайшов однодумців, які почали ходити по їздити по цій Голландії, там країна невеличка, все тут близько поруч. От для того, щоб фотографувати ці пам'ятки вітряків, шукати інформацію в архівах про коли там вони були побудовані. Що і тобто Вікіпедія виходить на якийсь такий мікрорівень, та й оце власне загальнення до кінчилося це тим, що скажімо, в Португалії був проведений минулого року такий конкурс «Вікі любить пам'ятки Португалії. За дуже невеличкі гроші. Там готелі, вони по виді призів дали можливість переночувати у номері готеля там три ночі, припустимо. Вікіпедія все більше виходить на такий от мікрорівень для кожного. Це може бути для буквально 2-10 там користувачів цікаво, але і воно буде в Вікіпедії. На жаль, мусимо закінчувати. Дякуємо дуже. Юрій Проганович був у нас в гостях. Підтримуйте українську Вікіпедію, шукайте в українській Вікіпедії. Україну мовний Google свій налаштуйте. Реклама на телеканалі «Тивай».